Уряд затвердив стратегію реформування системи шкільного харчування на наступні 5 років. Про ті виклики досягнення перспективи, які ставлять на меті реформування харчування, говорили і на регіональному форумі в Ужгороді. Цілі поставили перед собою уряд і Міністерство освіти за те, щоб ми забезпечували безкоштовним харчуванням не тільки прильових категорій дітей, але й дітей початкового класу. Незважаючи на війну, незважаючи на такий важкий бюджет, у 2024 році закладена ще окрема субвенція для оновлення їдалень та кухонь в школах розміру 1,5 мільярда гривень. Це досить велика сума. Реформа враховує 4 основні напрямки – організація якісного харчування, модернізація харчоблоків, розвиток кадрового потенціалу, впровадження нового меню та формування культури здорового харчування. У межах форуму – план реалізації реформи. Взяти участь у обговоренні приїхали учасники з усього Закарпаття. Андрій Делятинчук розповідає, у Ясінянській територіальній громаді вже почали підготовку проектно-кошторисної документації для модернізації харчоблоків. Необхідно зробити всю інфраструктуру шкіл для того, щоб там можна харчувати діток. Зокрема, це харчоблоки, це відповідні кухні, обладнання і так далі. Для цього ми розробляємо проектно-кошторисні документації, розуміючи, що на сьогодні субвенцій немає. Ми цього року нам вдалося за власні кошти капітально відремонтувати один із харчоблоків, це, зокрема, Лазищинської школи. Освітяни зазначили важливість формування здорового харчування, адже саме зі шкільної їдальні починаються харчові звички на все життя. В першу чергу нам треба сформувати в нашому суспільстві питання здорового харчування. Адже навіть якщо діти в основному спілкуються за батьківські кошти або приносять з дому якісь там свої маленькі бутербродики, але це все зазвичай іде нездорове харчування. Якщо в школах і організовується харчування, то дітям меню не подобається, вони його не їдять і можна сказати, що батьківські кошти йдуть на вітер. Окрему увагу приділили розвитку кадрового потенціалу, а також обговорили регіональний аспект впровадження нововведень. Додамо, реформа шкільного харчування стартувала у 2020 році за ініціативи першої леді Олени Зеленської. І вже пройдено чималий шлях. Ми запустили кулінарні хаби в кількох регіонах, де навчаємо кухарів-тренерів. До кінця року 600 таких фахівців підвищать кваліфікацію, опанують нові стандарти і передадуть актуальні знання колегам у своїх регіонах. Ми називаємо їх агентами змін. Але не тільки кухарі, ви теж агенти змін. Саме вам впроваджувати стратегію реформи в ваших громадах. Немало важливо, що реформа шкільного харчування триває навіть під час війни, що вкотре доводить, що українці готові боротися до кінця за гідне майбутнє своїх дітей на всіх фронтах.